Здравствуйте, дорогие зрители! Сьогодні в нас на огляді мама Рита, така романтична, в капелюшку, така екологічна, зі своїм чоловіком, однодумцем. І хоч інші мами критикували її, що ніби її чоловік просто підкаблучник її слухається, ні. Я думаю, він її гармонійно підтримує, вони підходять один одному. І хоч мама ця блогерша якась скажена, сміялася з Рит, але Рита робить все правильно, вона береже екологію. Це те, що треба робити нам усім, а не сміятися з цього. Тим паче, якщо ти блогер, ти повинна підтримати цю ініціативу. Якась ця мама блогерша мені здалася, ну якщо чесно, не дуже інтелектуально розвинутою. Єдиний недолік, який знайшов Карпачов і який знайшла я, це те, що Рита народжувала вдома. Все-таки це життя, і це такий процес, де потрібна допомога медиків. Не обов'язково потрібна допомога медиків, а страховка медиків. А раптом щось піде не так, тому що суспільство розвивається, і прав був Карпачов, коли сказав, що з 10 дітей виживало 5 раніше. Я більше того скажу, з 10 дітей виживало одне-двоє, а зараз виживає, із 10 дітей виживає 10 завдяки медицині. Тому варто звертатись до медицини. А так, у Ріти все добре.